з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Почала життя з нуля у Словаччині, рятуючись від війни. Історія дніпрянки, яка влаштувалась у Братиславі, але серце залишила вдома. Консервують та складають у засіки багатий врожай, аби всі були ситі. Місцеві та переселенці Лихівської громади на Дніпропетровщині разом тримають продовольчий фронт. Хто краще знає Україну, її культуру та Солов'їну? У Дніпрі пройшов батл поколінь між слухачами університету третього віку і місцевою молоддю. Про це та інше більш детально. Від мангалів і воріт до буржуйок для ЗСУ. Українці незламні, бо разом пришвидшують перемогу. Одні на передовій, інші – в тилу. У Дніпрі волонтер Максим з початку березня виготовляє пічки для захисників. Власними силами вже зробив та передав військовим понад 200 різних пічок. І зупинятися не збирається. З майстром, який турбується про те, аби наші воїни були у теплі, поговорила наша Вікторія Вахрушина. Ось будемо робити таку пічку. Вона буде маленька, з фреонового балончика. Вона буде для приготування їжі, ножки, дверка. Починаємо виробляти. Так, спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну починається чи не кожен ранок у майстерні волонтера Максима. Виготовляє для ЗСУ буржуйки, аби наші захисники в окопах були у теплі і з гарячою їжею. Тепер вирізаємо дверку до кінця. За фахом Максим зварювальник, тому справа для нього не нова. Раніше виготовляв мангали і ворота, нині набив руку та виготовляє буржуйки. Каже, загалом своїми руками зробив вже понад 200 пічок та відправив їх на передову і волонтерам. Дверка готова, залишається зробити тільки трубу для димохіда. У нас є заготовлені труби, ми її також розмічаємо. Для старту, каже Максим, використовував власний метал, що лежав без діла. Далі закуповував елементи для пічок власним коштом. Потім виклав пост у соцмережах та отримав відгук від небайдужих людей, які трохи допомогли з матеріалами і коштами. Я матеріал весь закупаю на металобрухтах, на металоприйомках. Також дехто із людей віддає листовий метал, ми робимо і квадратні буржуйки. Це різний матеріал абсолютно. Закупається як арматура, так і листовий метал, так і обичні труби, також і бойлери згорівші на металобрухті, вони закупляються. Все це потрібно хлопцю для виготовлення різних буржуйок, які зігріють наших захисників холодними вечорами. Є різні, є великі, є маленькі, це є з фреонових балончиків, це є з газових балонів, вони 25-літрові. Буває таке, що можна зробити їх 15 штук маленьких за день. А можна зробити всього 6 великих зробити. Ці великі, вони більше підходять як для опалення, так і приготування їжі. Різний графік у моєму робочому дні виходить. І зранку, і до пізнього вечора Максим майструє. Каже, великим попитом користуються горизонтальні пічки, бо вони багатофункціональні. І захисників зігріють, і їжу їхню підігріють. Та навіть вологе взуття зможуть підсушити. Не забуває майстер тест-драйви для пічок. Перевіряє, як вони горять та яка тепловіддача. Бо якісні обігрівачі, зазначає Максим, послугують хлопцям довше. Така буде довго. Навіть не скажу скільки, вона може і 2 роки, і 3 роки прослужити. В неї метал 6 мм, вона дуже компактна, дуже прочна. І ось такого плану дуже багато заказують на даний період на зиму. Та з настанням холодів замовлень, зазначає хлопець, стає все більше. І для покупки матеріалу для буржуйок власним коштом майстра не вистачає. Тому прохає про допомогу. Це може бути як якийсь метал від 2 і вище міліметрів листовий. Так може це якась будь-бочка, яку можна розпустити, щоб вона була не тонкостінна була. І так же саме грошова допомога. Не зайвими будуть і додаткові руки. Так і робота піде скоріше, зазначає майстер. Тож, якщо є можливість, допоможіть волонтеру, донатами або пишіть на сторінку у Фейсбук. Пришвидшимо нашу перемогу разом. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Армії дронів 3 місяці. За цей час українські захисники отримали майже 1000 безпілотників. Дрони – це очі ЗСУ. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив, за 3 місяці у відомстві підписали контрактів на майже 2 мільярди гривень. Частину безпілотників вже передали на фронт. Решта пташок теж скоро поїде пришвидшувати перемогу. В армії – дрони камікадзе WarMate. Вони можуть виявляти та вражати легкоброньовану техніку та засоби ППО. А ще окупантів нищать пташки, що передають дані зашифрованими цифровими каналами. Смажать орків і сотні дронів-розвідників. У Міністерстві цифрової трансформації також вчили літати наших військових на цих безпілотниках. Наразі операторами безпілотників стали понад 1000 українських бійців. Понад 36 мільярдів євро – збитки екології України від російської агресії. Це попередня оцінка, зроблена за новими методиками обрахунку. Таку інформацію озвучив під час виступу у Європарламенті міністр екології Руслан Стрілець. Шкода за забруднення повітря, спричинене війною, наразі становить десь 25 мільярдів євро. Ще майже 11,5 мільярдів євро необхідні для усунення шкоди, завданої ґрунтам. За словами міністра, викиди у повітря – наслідок лісових пожеж від горіння нафтопродуктів і промислових об'єктів через атаки РФ вже перевищили 67 мільйонів тонн. Крім того, нині майже 500 000 гектарів лісу, 8 заповідників і 10 національних парків України залишаються під окупацією. Завершуючи виступ, Руслан Стрілець зазначив, Україна – держава, яка вирішує довкіллєві питання разом із цивілізованим світом. Наша країна вдячна всім за підтримку у протистоянні російській агресії. І наголосив, тільки спільними зусиллями світ змусить РФ понести відповідальність. Влаштувала доньку до дитсадка, знайшла роботу, опановує мову. Все завдяки повному зануренню в нове середовище. Дніпрянка Анастасія Сівер під час війни в Україні влаштувала своє життя у Словаччині. Дівчина зізнається, не планувала залишати країну і рідних, але понад усе для неї була безпека доньки. Настя хвилювалася, як дворічна дівчинка реагуватиме на ракетні атаки та як це позначиться на ній у майбутньому. Тому зібрала речі і виїхала до Братислави. Було важко, зізнається, іноді доводилось хитрувати, інколи ризикувати. Але доля любить сміливих. Як проходить адаптація, що є найскладнішим та про що мріє дівчина, яка залишила серце вдома у наступному сюжеті. Агой, скажеш? Скажеш агой? Агой! Привіт! Соня виїхала з мамою до Словаччини у березні. Зараз їй 3 рочки. Дніпрянка Анастасія каже, донька швидко адаптувалася до садочка в новій країні. Але зі спілкуванням складніше. 3 мови одночасно малу дуже спантеличують. Я все життя спілкувалася на російській. Її вчила російським словам. Потім почалася війна, я перейшла на українську зі всією родиною. І ми приїхали сюди. Тобто в неї зараз мікс словацькою, російською, українською. І нормально вона не говорить ні на якій мові. Ну, це велика проблема, якщо чесно, як на мене. Я просто поки що не знаю, як це вирішити. Настя опинилася у Словаччині не випадково. Там навчався і працював у великій готельній мережі її брат. Зізнається, була розгублена, бо не мала плану, не знала мови. Було лише житло у готелі брата. Проте вона одразу почала діяти. Спершу зосередилась на оформленні документів. У мене є англійська, це мене дуже врятувало, бо я англійською то до всіх зверталася, щоб зрозуміти, як мені відкрити в банк. Там потрібно було оформити документи, відкрити рахунок у банку. Ну, все це самі, бо брат у мене працював цілими днями, тобто мені ніхто не допомагав, доньку в коляску і вперед оформлювати це. Далі стартували пошуки садочка та роботи. Настя каже, у Братиславі були центри гумдопомоги українцям. Словацька влада виплачувала 130 євро на місяць, але це мінімальний набір продуктів. Влітку замість уряду 200 євро виплачувала ООН. Проте дніпрянка мріяла працювати, хоча розуміла, без володіння словацькою це нереально. Однак за допомогою Google-перекладача склала резюме і розіслала. Але незнання мови, а також лімітований час роботи роботодавців не влаштовували. Врешті дівчина написала HR-у свого готеля. Її взяли в резерваційний відділ. Англійською вона обробляє запити клієнтів та приймає дзвінки та повідомлення від гостей. Колега Насті, словачка Женета, всіляко її підтримувала. А у
З травня цього року мені прийшла допомагати колега з України Настя. Вона приїхала зі своїм братом та донькою. Брат працює у нас на рецепції в готелі. Можу сказати, обидва дуже розумні. Ми з Настею від початку розмовляли тільки англійською, та коли я почала розмовляти з нею словацькою, вона дуже швидко вивчила мову. Настя отримала робочий контракт на 5 годин в день, щоб могла відвести і забрати доньку із садочка. Каже, вдячна роботодавцю за цей шанс. Аби швидше адаптуватися, попросила колегу розмовляти виключно словацькою. Дівчина фізично не має часу на мовні курси, тому поклалась на схожість словацької з українською. Коли щось не розуміла, перепитувала англійською. Перші дні була в шоці, зізнається Настя. Голова йшла обертом, але минуло кілька місяців, колега пішла у відпустку і стало зрозуміло. Настя впоралася. Дуже боялась, я 3 тижні настроювала себе, що я справлюсь. Але нормально. Я просто говорила словакам, що не дуже, я їх дуже гарно вже розумію, дуже гарно, але говорю не дуже добре. Я їх просто попереджувала про це, і вони досить з розумінням відносились до цього. І робила для них резервації, все в порядку. Тобто колега повернулася і така, ну добре, я тоді піду ще у відпустку, попрацюю, якщо в тебе так нормально виходить. З розумінням ставляться не лише колеги. Спокійно на неідеальну словацьку реагують і пересічні словаки, розповідає Настя. В магазинах, дитсадку, транспорті. До речі, поїздки містом і досі для українців безкоштовні. Дівчина каже, хоч словаччина небагата, допомагає як може. Приміром, держава компенсує комунальні послуги своїм громадянам, які прихистили українців. Підтримка всюди. Наприклад, готель, де працює Настя, усі прапори поруч з будівлею змінив на українські. А ще влада країни активно підтримує ЗСУ. Зокрема, Словаччина стала першою країною, яка передала Україні системи протиповітряної оборони. Наша активна підтримка. Наша активна підтримка зараз дуже важлива, бо загроза війни та страждання мирних громадян прямо у нас за дверима. Підтримуючи Україну, ми забезпечуємо собі ще більшу безпеку. Ми не хочемо Росію як сусіда. Дніпрянка з донькою адаптувалися на чужині. Настя працює, вдосконалює словацьку, а Соня непогано знаходить спільну мову з однолітками у місцевому дитсадку. Але родина все одно сумує за Україною та рідними. Тому тільки на ситуація зміниться, говорить Настя, гайда додому. Коли ти з небезпеки попадаєш в безпеку, дуже все здається таким крутим. А потім ця ейфорія, вона проходить, і ти розумієш, що ти хочеш додому. І що ти ніяк себе не бачиш тут, ніде не бачиш, вони тебе не розуміють, все одно. Вони дуже інші люди за ментальністю. Це, мабуть, така найбільша проблема. Коли війна закінчиться, ми всі додому. Танцюєш? Альона Вітрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».На Дніпропетровщину надійшла партія оновленої вакцини від COVID-19. Медзаклади отримали 40 тисяч доз для бустерного щеплення. Це оновлена версія вакцини Комірнаті. Вона виключно для тих, хто отримав первинний курс щеплення від коронавірусу, розповіли в обласній військовій адміністрації. Вакцина адаптована для захисту проти штаму Омікрон. Препарати використовуватимуть для першого та другого бустерних щеплень. Другий бустер рекомендують людям 60+ та із хронічними хворобами. Але за бажанням його можуть зробити усі пацієнти з 18 років. Понад 300 дзвінків на день. У Дніпрі кол-центр з питань паркування приймає та реєструє звернення громадян як через гарячу лінію, так і через електронну пошту. Спеціалісти з інспекції з питань контролю за паркуванням зазначають, частіше звертаються стосовно наявних штрафів, пільгового періоду, оплати штрафу і де забрати евакуйований транспорт. Водночас спеціалісти зазначають, що кількість порушників паркування зменшується і радять водіям не порушувати правил паркування та сплачувати штрафи протягом 10 днів, оскільки це на 50% дешевше. На сайті інспекції є багато корисних сервісів для водіїв, серед яких особистий кабінет, де можна переглядати інформацію щодо правопорушень, сплачувати штрафи і знайомитися з матеріалами фотофіксації. Звернутися до інспекції ви можете за контактами, що на вашому екрані. В разі тимчасового затримання транспортного засобу на штрафмайданчик людина безпосередньо їде на штрафмайданчик з
наявною вже повідомленням про притягнення до відповідальності, сплачую там відповідні квитанції щодо штрафу, сплачуєш доставку транспортного засобу на штрафмайданчик. Наш відділ займається примусовим виконанням постанов, а саме це ті постанови, які не сплачуються в добровільному порядку порушниками. Ми готуємо заяви і передаємо до Державної виконавчої служби для примусового виконання. Зараз передається десь 500-600 постанов, раніше передавалося набагато більше. У них немає свят та вихідних з ранньої весни і до морозів. Аграрії працюють на землі, як з'їде роса і до глухої темряви. Головне, щоб погода не підводила. Зараз фермери сіють озимі та збирають соняшник і кукурудзу. Попри непростий рік, результати мають непогані, хоч і розпочали посівну кампанію із запізненням. В принципі, саме по нашій області я таких значних проблем не бачу. Тому що соняшник вже збирається активно, третина його зібрана. Намолочено близько 350 тисяч тонн і близько 200 тисяч гектарів зібрано. Всього до збирання у нас близько 60 тисяч гектарів соняшника. Кукурудзу ж на Дніпропетровщині почали збирати лише минулого тижня. Приблизна врожайність – 4 тонни з гектару. Молотитимуть, може, і до грудня, бо цариці полів цьогоріч посіяли багато. Мають певні хвилювання щодо пізніх озимих. В ідеалі їх треба кинути в землю не пізніше кінця жовтня, а краще – до середини місяця. Враховуючи зсунення графіку на місяць, заплановані об'єми посіву озимих можуть не встигнути виконати. Та погода фермерам має сприяти. До середини жовтня утримується така відносно тепла і суха погода із середньодобовими температурами вище 10 градусів, тобто сроки переходу через плюс 10 трошки віднагаються. І зима в нас теж середньобагаторічна дата до 2 грудня, десь наступає зима в середньому, але останніми 10 років ця дата здвигається десь на кінець першої, початок другої декади грудня. Тобто зима наступає трошки пізніше. Запасаються на зиму. Жителі Лихівської громади на Дніпропетровщині не сидять, згорнувши руки. Збирають урожай, складають його в засіки. Вже є сотня банок закруток. Консервують овочі та фрукти за фірмовими рецептами господинь і місцевих, і тимчасових гостей з гарячих регіонів. Яким був урожай та що в засіках, розкажемо у наступному сюжеті. Квашена капуста може стояти аж до весни, ділиться пані Світлана. Після того, як всі інгредієнти змішала, накриває кришкою та у комору. Вже за тиждень можна смакувати. Просто перемішуємо, натираємо, солимо, лавровий листик, туди морковку і напихаємо банки. І буде вона стояти, готуватися. Поруч жінки трудяться над борщовою заправкою. Головує вже інша Світлана. Вона приїхала з Краматорська. Вдома працювала кухаркою. З собою привезла і авторські рецепти. Тепер ділиться з місцевими господинями. Лук, морков, буряк, перець сладкий і томат. Все як вдома. Наразі ж зажарку всі роблять вдома для борща. То ж саме. Варимо, консервуємо, тому що не знаємо, як зима пройде. Може, ми здесь ще будемо. Все зроблено з любов'ю. У нас фірма так називається. Заповнити засіки допомагають місцеві фермери. Навесні громада у садах Перемоги висадила картоплю. Нещодавно зібрали врожай. Вийшло 20 тонн. А один з аграріїв свою землю засіяв кавунами. Ділянку під Смугасті збільшив утричі, аби замістити брак херсонських. Так як ми зрозуміли, що в Херсоні вже не буде посаджено скільки кавунів, як раніше, ми вирішили посадити набагато більшу площу. У нас це все вийшло. На сьогодні ми збираємо урожай, вже закінчуємо збирати урожай. Якусь частину кавунів ми передаємо на Збройні Сили, якусь частину кавунів ми надаємо переселенцям, якусь частину кавунів ми запускаємо в переробку. Кавуни консервують у банки та засолюють в бочки, аби і взимку було, що передавати захисникам. Розливають і мед, міксують з горіхами. На сьогодні от ми закрили і помідори консервовані в нас є, і кабачата, і огірки, і компоту наробили багато, і зробили цього ікри кабачкової, і квасоля до борщу в нас є. Також є огірочки в нас, і салат, і такі огірочки, консервовані, і квашені огірочки, і помідори ось ми квасили, які вже на сьогодні можна
їсти. Закруток розмаїття. Є й такі унікальні банки з компотом на чорносливій терені. Місцеві обіцяли передати ще гарбузів, тому у міні-цеху вже думають, що цікавого з цього овоча приготувати. Так як потрібно було забезпечувати і життєдіяльність громади, нашого мешканців громади, і переселенців, ми створили разом із жителями громади гуманітарний центр. І почали займатися волонтерською діяльністю, почали забезпечувати продуктами харчування наших військових на фронті, а також жителів, які цього потребують. Завдяки нашим сільгоспвиробникам ми створили великі запаси продуктів харчування – борошна, крупи, меду. З початку Великої війни Лихівська громада прихистила 170 переселенців з Луганщини та Донеччини. Місцеві разом з гостями вже законсервували 400 банок. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Молодь проти досвіду. У Дніпрі слухачі університету третього віку змагалися з дівчатами та хлопцями в батлі поколінь. Мірялися знаннями. Хто краще знає Україну, її культуру та Солов'їну. Учасники кажуть, це були запеклі бої. Адже і молодь, і дніпряни елегантного віку змагалися на рівні, і когось одного виділити було важко. Батл поколінь у Дніпрі проводять вже вдруге. Крайній приурочили до Дня людей похилого віку. Минулого разу це була менша команда і перемогла молодь. Сьогодні, ну не знаємо, запеклі бої вже йдуть, тобто конкурси відіграються майже на рівні, тому сподіваємося, що, можливо, переможе дружба. З пустими руками не піде ніхто, тобто для кожного учасника ми приготували невеликі сувенірні дарунки, проте команда переможців отримує отакий гарний значок. Тут цікава дружня атмосфера. Хороший колектив, тим паче, що якраз відбувається зв'язок поколінь, молоді і старшого покоління. Ну і що саме головне, можна пізнати щось новеньке, ну і спілкування із, можна сказати, з учасниками. Попри війну, педагоги тримають освітній фронт. Нове покоління українців продовжують виховувати і в одному з ліцеїв Кам'янського. Цьогоріч він святкує свій ювілей. Навчальний заклад розміняв вже 8-й десяток. Як відзначають поважну дату, розкажуть наші журналісти. Перший камінь цього ліцею заклали у далекому 1952-му. За 70 років чимало змінилось. Стіни освітнього закладу осучаснили, змінили фасади покрівлю, оновили їдальню та спортивну залу. Вона стала сучасною, модернізованою, зовні і всередині новою, привабливою. Але ж душа, вона залишилася такою, якою була при народженні. Ліцей випустив понад 3 тисячі учнів. 102 стали золотими медалістами, 58 – срібними. Вони опанували різні професії і мають різні таланти, але спільне у них одне – ліцей для них як друга домівка. Я вітаю всіх з ювілеєм нашої 9-ї школи. 70 років – це дуже поважна дата. Я хочу подякувати нашим вчителям за те, що тримаєте освітній процес на високому рівні. Я знаю, що у 2020 році наша школа отримала золоту медаль на всеукраїнському конкурсі. Я хочу подякувати батькам, які у цьому підтримують, і школу, і своїх дітей. Хочу побажати нашим дітям, щоб росли здоровими, щасливими, гарно навчались, побажати нам всім одного те, що мріє зараз кожен українець – це перемоги. З нагоди ювілею педагогів нагородили відзнаками, а ліцей отримав грошовий сертифікат на загальні потреби. Хочеться навчити в першу чергу доброти, да, щоб вони себе поважали. І як кажуть зараз школа нужд, да, що лозунг – все для дітей, щоб діти не боялися, і навіть виходити до дошки да, не боялися. І також дружним, щоб був не тільки вчитель, да, колектив, так само дружня, щоб і з дітьми все було. Ну, всі дружньо-дружньо, як кажуть, це такий лозунг, мені здається, точно нашої школи. Навчання йде у звичному форматі, що значно покращує якість уроків, кажуть вчителі. За це вдячні українським військовим. І продовжують боротьбу на своєму освітньому фронті. Ми всі знаємо з вами абревіатуру Збройні сили України, тому що завдяки ним відбуваються всі зараз і заходи. І ми можемо з вами працювати, насолоджуватися радістю, те, що ми маємо, роботу, так, спілкування з дітьми, тому що ми працюємо з вами офлайн. Але ще є така досить
нова абревіатура, і вона дуже сильна – ВСУ. Нині у Кам'янському ліцеї навчаються понад 500 учнів. У школі обладнане укриття. І попри труднощі через російську агресію, тут продовжують виховувати нове покоління українців. Ми дуже любимо наших вчителів. Ольга Величко, Влада Донець та Олексій Кікоть. Open News, телеканал «Відкритий». Чарівними барвами Дніпра можуть насолодитися городяни та вимушені гості міста. Одноіменна виставка відкрилася у Дніпрі вже в 16-те. На ній твори митців з 25 міст України. Загалом в експозиції – роботи 133 авторів. На полотнах – сучасна Україна очима художників. Виставка безкоштовна, але попередньо треба записатися. Обратила внимание, потому что как раз очень, знаете, вот тронуло сейчас, люди уезжают, оставляют все свои дома, а внизу как раз вот графика такая, ключи от квартир. Это очень тяжелое время, когда вот люди оставляют все и уезжают. У меня рядом соседка приехала с Никополя, вот, и я это очень чувствую и понимаю, поэтому я как-то сразу выхватила эти три картины. Особенно вот меня тронуло это. Сьогодні на заході у нас зібралося близько 30 осіб. Загалом ми плануємо проводити подібні заходи. Я думаю, що вони будуть користуватися попитом. Тож слідкуйте за сторінкою туристичного інформаційного центру або телефонуйте до нас за телефоном 067-602-6090. Пишіть у месенджер і ми залюбки додамо вас до загального переліку. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми – мужня країна, Україна.